Вітаю в ефірі Акценти Тижня цього тижня. Володимир Гройсман... Відзвітував про свій візит до Сполучених Штатів. Візит урядової делегації був доволі тривалим і можна вважати, що доволі успішним. У всякому разі, український прем'єр наголосив на тому, що Сполучені Штати готові до достатньо активного інвестування в українську економіку, готові надати черговий шматочок невеликої фінансової допомоги нашій державі, ну, невеликої в межах американського бюджету, тобто для них кілька сотень мільйонів доларів. Це сума відповідно незначна. Ну і Говорячи вже про перспективи власне українського розвитку, Володимир Гройсман наголосив на необхідності збільшення видобутку українського газу. Підкреслив, що контракт газовий 2009 року був підписаний не просто так, а з чиєюсь вигодою, і наголосив на тому, що бізнес необхідно носити на руках, тобто всіляко супроводжувати інвестиції та створювати нові новації для підприємництва, яке буде полегшувати діяльність людей з певною підприємницькою ініціативою З свого боку. Юлія Тимошенко теж. Відчула, що не можна мовчати в такій ситуації, адже в 2009 році саме вона разом з тодішнім російським прем'єром Володимиром Путіним освячувала газовий договір, який потім назвали Кабальним. І зараз Тимошенко перейшла в політичну контратаку. Вона наголосила на тому, що влада неспроможна ефективно керувати країною, піддала критиці функціонування так званої стратегічної вісімки, до якої входить низка керівників нашої держави, та вступилася за. Народного депутата Олександра Онищенка, до якого має претензії Національне антикорупційне бюро, а Генеральна прокуратура, як ви знаєте, минулого тижня запропонувала позбавити його депутатської недоторканності. Це все свідчить про те, що кінець поточного літнього Політичного сезону буде доволі спекотним і пауза канікулярна буде нетривалою. Вже восени українські політики з новою силою будуть боротися з одного боку за призначення дострокових парламентських виборів, з іншого боку, за зміни в економічній ситуації на краще та поліпшення власне добробуту українців в їхній масі. Дякую за увагу. До нових акцентів.